Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про Німеччину, внутрішню німецьку політику, тому що низка їхніх рішень, заяв безпосередньо впливає на допомогу Україні. Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень із Берліна, уже з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго дня. Раді, що змогли до нас долучитися. Я почну з вашого дозволу з інформації в медіа про те, що у Бундестазі, я так розумію, дослідницька служба нижньої палати провела певну оцінку, очевидно, і законодавства, і ризиків, і заявила, що введення військ в Україну не зробить усі країни НАТО сторонами конфлікту. Тобто, якщо ми говоримо про введення сухопутних військ однієї з країн Альянсу, це не буде означати, що усі інші країни-члени автоматично стають сторонами конфлікту. І ще додам кілька слів із цієї дослідницької інформації, що, по суті, якщо держава НАТО діє в односторонньому порядку, тобто не в рамках раніше ухваленої операції НАТО і поза структурами військового командування НАТО, то тоді ризиків, як таких, і перетворення це на історію, що НАТО включається в боротьбу, зокрема, проти Російської Федерації, не йдеться. Роз'ясніть нам, на які аргументи спираються зараз у Бундестазі, коли кажуть, ось дуже просто і чітко пояснюють, якщо німці захочуть відправити в якомусь вигляді якийсь підрозділ, це нічого не означає, НАТО не вступає у війну. Дивіться, йдеться передусім про юридичну експертизу. Тобто це експертиза з точки зору міжнародного права. Дійсно, з точки зору міжнародного права суверенна країна має право відправити свої війська на допомогу іншій країні. І напад на ці війська, наприклад, не становитиме напад на на країну, що ці війська направила, відповідно, не становитиме напад на Північно-Атлантичний альянс. Це правова точка зору. Саме щодо цього було подано інформацію дослідницьким комітетом Бундестагу. Водночас ми маємо розуміти, що також може йтися про абсолютно інше оцінювання реальних політичних ризиків, тому що насправді з іншого боку, хоча наприклад, Франція має право направити війська в Україну, і теоретично це не означатиме, що Росія матиме право напасти, наприклад, на Францію. На практиці ми вже, ну, крім того, що чули заяви з Росії, що в такому випадку вони вважатимуть як французькі війська, так і Францію, як таку можливими військовими цілями, звісно, ми не маємо можливості оцінити, наскільки це реально, наскільки це блеф. Я б виходив з того, що європейські політики намагатимуться діяти все ж таки відносно обережно. Та, справді, Росія може будь-який привід і без приводу використати, аби піти на певну ескалацію. І якраз про це, скоріш за все, і говорять і в тому самому Берліні. І я тут хотіла звернутися до вашого експертного, якраз експертної думки. А я подумала собі, чи були, в принципі, прецеденти, коли окремі підрозділи, наприклад, відправлялися поза межі НАТО для підтримки певних, не знаю, спецоперацій, і що це робила якась одна із країн-членів Альянсу. Чи таке в історії було НАТО з 49-го? Ну, мабуть, найбільш очевидний приклад в цьому випадку – це коаліція бажаючих, яку зібрали Сполучені Штати для війни в Іраку. Певні країни НАТО не хотіли брати участь у цій війні. І, відповідно, НАТО, США зібрало певні окремі країни, як члени НАТО, так і деякі країни не члени. Як ми знаємо, Україна також приймала в цих операціях участь. І відправила їх до Іраку для, власне, військової операції. Це дійсно можливо. Також ми маємо зараз, наприклад, ми маємо двосторонній договір між Туреччиною і Азербайджаном, який передбачає, що у випадку нападу на Азербайджан Туреччина також входить у війну. Але це не означає, що такий напад становив би напад на Північно-Атлантичний альянс.
Тобто треба розуміти, що міжнародне право в цьому відношенні є все ж таки досить складною системою. І мені подумалося, що якраз, здається, ситуація і операція в Іраку, це, здається, чи не єдиний приклад, коли було застосовано статтю 5 Вашингтонської угоди після теракту у 2001 році у США. Правильно, пане Костянтине, або поправте мене? Якщо я не помиляюся, то п'яту статтю дійсно застосовано було після 2001 року, але тоді вважалося, що це проти Афганістану, наскільки я пам'ятаю. Саме в Іраку НАТО не воювало, воювала ця коаліція бажаючих. Якщо тут, до речі, повернутися до угоди безпекової між Україною і Німеччиною, щось там дозволяє нам спертися на якісь із пунктів і якраз, можливо, вести ці комунікації про долучення в тому чи іншому вигляді військовослужбовців або фахівців німецьких на території України? Ні, це абсолютно договірне про можливе введення німецьких військ на територію України. Це договір про військову допомогу, передусім у випадку повторної агресії. Це договір про співробітництво, але це не договір про колективну оборону, і це не договір, що передбачає можливість саме в рамках цього договору введення наземних військ. Ну, але принаймні такої модальності зобов'язуючої там точно немає. Але може бути просто власне. Це не прописано в договорі. Це можливо, це не виключено договором. Тобто нема такого, що написано, що Німеччина не відправить війська. Але для цього потрібні якісь абсолютно інші домовленості. Угу. Як взагалі з того, що ви могли відстежити, відреагували німецькі політики на заяву Макрона, так, яка вже деякий час тому пролунала, вона насправді і багатьох в Україні дуже здивувала. Я зараз буду не точну цитату наводити, так, але про те, що можливість відправки західних військ на територію України не можна виключати. Як тоді відреагували якраз у Берліні? Відреагували. Перша реакція була така, що, по суті, німецька влада сказала, що краще допомагати Україні реально, ніж займатися фантазією. Якщо коротко переказувати. Тут є дійсно, я казав вже, здається, раніше в ефірі Радіо НВ, що існує певне тертя між Шольцем та Макроном. Частково на особистому рівні, частково це таке собі змагання за лідерство в Європі між Німеччиною і Францією. І зараз Німеччина надає приблизно в два рази більше військової допомоги Україні, ніж Франція. І, відповідно, Німеччина так показує Франції, що варто би все ж таки не говорити про те, що, можливо, колись відправимо війська в Україну, а займатися саме військовою допомогою. Я знаю, що дуже часто в своїх рішеннях німецький політикум спирається на думку свого населення, своїх громадян. І мені стало цікаво, чи, можливо, навіть обговорюють теоретично, що у разі, якщо про таку ідею, в принципі, будуть думати, що про це насамперед спитають у самих німців, чи треба саме в такий спосіб допомагати Україні. Це не буде відбуватися референдумом, такі форми рішення були б для Німеччини абсолютно не характерними. Опитування наразі показують, що більшість німців і також, до речі, більшість, наприклад, поляків і більшість громадян в деяких інших країнах Євросоюзу виступають проти надсилання військ на територію України. Що не дивно, тому що одна справа – це надсилати військову допомогу, інша – відправляти своїх солдат, які, можливо, загинуть за іншу країну. Зрозуміло. З цим питанням пропоную завершити і перейти далі до теж важливої і вкрай потрібної для України теми – це, власне, надання Таурусів. Це питання набило, мені здається, вже оскому, звісно, і тим самим німцям теж. Але вода камінь точить, як на мене. І мене здивувала заява німецької міністерки закордонних справ Аннелени Бербок. Вона прокоментувала твердження, яке, мені здається, і в цій студії проговорювали
неодноразово фахівці з міжнародних питань, що насправді не рішення про ненадання Таурусів – це персональне рішення Шольца. І, зокрема, воно може частково бути продиктоване побоюванням того, що може зробити Путін. І ось пані Бербок каже, що це неправда. І вона вважає, що припиніть дискусії ці, не йдеться про можливий страх перед диктатором Путіним. Хоча водночас каже, припиніть дискусію про цю про передачу Таурусів через ризик дестабілізації з боку РФ. Але мені здається, що дискусії тривають так давно, то про яку ж дестабілізацію тоді думають у Берліні. Можете, пане Костянтине, якось пояснити, що там за внутрішня така дискусія триває? Ну, дійсно, я б сказав, що заява Бербок є досить суперечливою внутрі самої себе. Я думаю, що все ж таки йдеться дійсно про особисте рішення Шольца, тому що ми знаємо, що, наприклад, міністр оборони Пісторіус відступає на підтримку передачі Таурусів. Я думаю, що на даний момент дійсно йдеться про певні ризики, і, можливо, ми не можемо знати саме, якого характеру ці ризики є. Але ми знаємо, наприклад, з злитої розмови німецьких офіцерів, що дійсно існують такі побоювання. Водночас, що вони не вважають, що передача Таурусів зробить Німеччину стороною конфлікту, але вважають за потрібне діяти максимально обережно для того, щоб все ж таки цього не сталося. Я думаю, що Німеччина продовжить, власне, заговорювати цю тему. Можливо, це буде якась зрештою угода, типу той, що була що запропонувала Великобританія з тим, що Німеччина передає їй Тауруса, Британія передає Україні Storm Shadow. Я думаю, що на даний момент досить важко говорити про якийсь прогрес. Якщо раніше я був досить оптимістичний, що Шольца все ж таки дотиснуть після цієї злитої розмови. Все ж таки опитування показують досить чітко, що більшість німців проти надання Таурусів. Я думаю, що цього все ж таки не станеться. Чи має і досі, зокрема, і на цю дискусію вплив якихось російських наративів? Я про це запитую ще й тому, що міністерка внутрішніх справ Німеччини теж відправила меседж політикам правої партії «Альтернатива для Німеччини», якраз звинуватила їх у розповсюдженні пропагандистських наративів Путіна. Наскільки оцей голос такий проросійський гучний, і якраз він, можливо, та цю дискусію трошки в глухий кут заводить, зокрема, про Таурус? Ні, це абсолютно не так. Треба розрізняти, що в Україні, в Європі, позиція стосовно України, стосовно війни Росії з Україною ніколи не буде такою, як позиція України щодо цієї війни. Треба розуміти, що це не означає, що це якийсь проросійський наратив. Це означає, що у Європи є інші інтереси, інше розуміння ситуації, ніж в Україні. В Німеччині є, власне, партії, такі як «Альтернатива для Німеччини», такі як новостворений Союз Сари Вагнер, які реально розповсюджують такі собі проросійські наративи, говорять про те, що потрібно завершувати війну мирними переговорами, говорять про те, що треба переставати постачати зброю Україні і так далі, тому подібне. Те, що говорять ці партії, не має впливу на діяльність німецького уряду. Як ми бачимо, німецький уряд є лідером з наданням військової допомоги Україні. Тому, власне, про такий вплив саме в цьому контексті не йдеться. Крім того, напередодні, якщо говорити про допомогу, яка продовжує надходити саме від Німеччини, ми пам'ятаємо ту вражаючу, насправді, цифру, яка була оголошена на початку року, того обсягу коштів, які підуть, зокрема, на військову допомогу для нас. Отже, напередодні уряд оновив перелік військової допомоги, яку країна відправила Україні. Туди увійшли боєприпаси для танків «Леопард-2», снаряди калібру 155, що є вкрай для нас необхідним, безпілотники, евакуаційні машини тощо. І головне, що до передачі, як стало відомо, готують ракети до систем ЗРК «Петріот», які вкрай нам потрібні, і
20 бронемашин «Мардер» і інше обладнання. Я пам'ятаю, здається, «The Telegraph» писав деякий час тому, що якраз запаси ракет до систем ППО і ПРО, коли ми спостерігаємо такі масовані атаки Росії, нам вкрай необхідні. Це справді дефіцитний товар, і ракети до «Петріотів» дуже дорогі. Я зараз боюсь просто навіть помилитися з цифрою. Наскільки така можливість є саме наростити постачання ракет для систем протиповітряної оборони від Німеччини? Дивіться, я тут вважаю, що потрібно якраз про це передусім говорити, а не про Тауруси, тому що зараз дійсно для України у військовому відношенні є серйозні ризики посилених атак на українські міста, є серйозні ризики пошкоджень цивільної інфраструктури, але водночас через те, що пройшло вже 2 роки, я от вже бачу, наприклад, що, наприклад, нещодавня атака по Харкову, яка спричинила блекаути, спричинила дуже серйозні пошкодження енергетичної мережі, які ще потім наступний холодний сезон створять, власне, таку собі гуманітарну катастрофу в цьому регіоні. То я бачу вже, що цього в заголовках німецьких новин не було. Хоча ще кілька місяців тому там кожна масована атака дронами на українські міста там було в топ-3 новин. Тобто треба говорити, що ситуація погіршується, і треба говорити про те, що зараз передусім якраз є актуальним питанням оборони, і зокрема протиповітряної оборони українських міст. Так, якраз дуже цікаво, чи привертає увагу так все те погіршення ситуації саме з обстрілами в Україні, і чи є готовність так якраз максимально підтримувати нас на рівні протиповітряної оборони, ну, ви відповіли. І тут, до речі, мені здається, виникає ще наступне питання. Чи, в принципі, в запасах у самої Німеччини є додаткові системи протиповітряної оборони? Ми пам'ятаємо, що дивовижна система «Семпті», яка на рівні з «Петріотом» справляється дуже добре, зокрема, з ракетами, які вона збиває. І ми пам'ятаємо, що «Ірісті» – це те, теж саме німецьке озброєння, яке, мені здається, швидше потрапило до України, ніж безпосередньо стало на озброєння до Бундестагу, до Бундесверу, перепрошую. Скажіть, чи готові надавати саме більше систем? Чи є з чого? Або чи є де їх знайти? Чи, в принципі, таку дискусію ви бачите? Я бачу дискусію про потреби надання більше зброї Україні, але зараз, наприклад, це дискусія, зокрема, що ведеться щодо цієї системи закупки снарядів в третіх країнах, передачі їх Україні. Про повітряну оборону, протиповітряну оборону, як я казав, я бачу, на жаль, дуже мало дискусій. З одного боку, це зрозуміло, тому що для інфраструктури НАТО зараз дуже важливо нарощувати ці обсяги виробництва і водночас забезпечувати протиповітряну оборону, наприклад, в країнах Балтії, в Польщі, в північних регіонах Німеччини, в Скандинавії. Тобто, ну, є регіони, які потрібно закривати на випадок повномасштабної війни з Росією, наприклад. Але з іншого боку, все ж таки, я думаю, що Україна має тиснути на міжнародному рівні саме на те, що зараз, саме зараз, ці ракети дуже потрібні Україні, тому що інакше, власне, відбуватиметься гуманітарна катастрофа в українських містах. Тому що це на європейців тисне значно краще, ніж аргументація, там, не знаю, про потреба вразити кримський міст. Дуже хочеться сподіватися, що рішення будуть знайдені. Ну, і ми справді вдячні, коли йдеться про знайдення коштів для закупівлі снарядів, зокрема, 155-го калібру, які вкрай потрібні для західних гармат, які стоять на озброєнні у наших сил оборони. Дякуємо вам, пане Костянтине, за те, що знайшли час на це спілкування. Нагадаю, Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень із Берліна, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.